Євросоюз скасував літній саміт Росія-ЄС і розширив санкції. Таке рішення лідерів європейських країн, які з'їхалися на зустріч на найвищому рівні у Брюсселі. Розширений чорний список росіян оприлюднять уже сьогодні. Відомо, що загалом санкції ЄС зачеплять 33 людини з вищого керівництва Росії та оточення Володимира Путіна. Крім того, Єврокомісія готує ще й торговельні та економічні обмеження стосовно Росії. Їх ухвалять, якщо конфлікт вийде за межі Криму. Поки що ЄС вирішив перейти до другого рівня санкцій. Мається на увазі обмеження у вільному пересуванні, отриманні віз, а також фінансових коштів для певної кількості людей. Але якщо ситуація погіршиться, ми знову зберемося, аби узгодити ще рішучіші дії.